Безпекові дискусії – це експертний майданчик, що докладно та детально демонструє владі проблемні питання оборонно-промислового комплексу, висвітлює роль і місце Ліги оборонних підприємств України у нагальних питаннях забезпечення силових структур сучасною технікою та озброєнням, боєприпасами та набоями, новітнім військовим спорядженням, засобами розвідки та зв'язку. Безпекові дискусії – це інформування можновладців та суспільства про можливості оборонних підприємств приватного сектору економіки. Безпека держави – особиста справа кожного. Доброго дня, шановні пані та панове. По-перше, хотів подякувати Олегу Миколаєвичу і керівництву університету за запрошення. І хотів би вам доповісти про, що ж таке кодифікація, навіщо вона потрібна, її переваги. По-перше, на даний час існує певна нормативна база використання системи кодифікації – це постанова номер 7 Кабінету міністрів про заходи зі створення державної системи кодифікації продукції, де координатором з цих питань є Міністерство оборони з кодифікації продукції оборонного призначення. Далі, відповідно до спонсорської угоди між Міністерством оборони України та Комітетом НАТО з кодифікації, у Збройних силах застосовується система кодифікації НАТО. У нас існують угоди двосторонні між оборонними відомствами України, США, Німеччини, Франції, Данії, Польщі і Сербії з питань кодифікації. Розроблено Міністерством оборони і впроваджено як національний класифікатор. Я трошки нижче на ньому зупинюсь. Деякі військові стандарти, які використовуються в цій сфері, і наказ міністра оборони, юстований, який встановлює порядок кодифікації. Система кодифікації НАТО зараз використовується 63 країнами. Як ви бачите на слайді, це 28 країн НАТО, 12 країн другого рівня. Це фактично країни, які набули спроможності на рівні країн НАТО без ніяких обмежень, але з тих чи інших причин вони апріорі не будуть членами Альянсу. Ну, там, наприклад, Австралія, Нова Зеландія, таке інше. І країни першого рівня – це базовий рівень участі, є певні обмеження. Як ви бачите, Україна зараз, ми перебуваємо на першому рівні, але ми здійснюємо всі заходи щодо переходу в наступному році на другий рівень. Організаційно система кодифікації НАТО, керуючий орган – це група національних директорів з кодифікації, це представники національних бюро кодифікації країн-учасниць. Він збирається періодично два рази на рік, має робочі підгрупи з технічних питань, бюджету і стратегічного планування, робоча група з трансформації та модернізації. І відповідно до меморандуму про взаєморозуміння, ця група збирається на фондах Агенції НАТО з підтримки та постачання. Ну і відповідно представники уповноважені беруть участь у групі. Основними нормативними документами НАТО на даний час це є 4 угоди зі стандартизації, це єдина система класифікації, єдина система ідентифікації, єдина система отримання даних. Це стосується підготовки контрактної роботи і включення в контракти на закупівлю техніки пунктів про кодифікацію. Єдина система розповсюдження інформації кодифікаційних і 3 документи керівних Allied Codification Publications. Це керівництво з кодифікації, багатонаціональний
класифікатор, багатомовний класифікатор і перелік затверджених назв предметів постачання. Основними принципами системи кодифікації НАТО, певне ж, є перше, це те, що країна, кожна країна відповідає за впровадження цих принципів у себе в країні і за додержання вище вказаних стандартів. Друге, це кожна країна, яка бере участь у системі кодифікації НАТО, починаючи з другого рівня і країни НАТО, вони кодифікують вироби свого виробництва для всіх інших країн, незалежно від того, чи використовує вона цей предмет чи ні. І третій принцип – це те, що країни, які першого рівня, скажімо так, або предмети виробництва країн, які знаходяться на першому рівні, або взагалі не використовують систему кодифікації НАТО, якщо вони закуповуються країнами, учасницями системи кодифікації НАТО, то кодифікує той, хто перший купив, і користується цією інформацією решта учасниць. Повторно предмет постачання, який кодифікований, повторно не кодифікується. Тобто принцип один предмет постачання, один код. Послідовність і склад робіт, ви бачите на слайді, по-перше, це вибір узгодженої назви в плані того, щоб визначитися з термінологією в назві предмета, тому що є багато синонімів, наприклад, там втулка, сальник, ущільнювач і так далі. Це, по суті, термінологічний стандарт, в якому перелік назв, їх опис, що це значить цей предмет, і щоб всі розуміли, про що йдеться мова. Далі, класифікація відповідно до прийнятого класифікатору. Здійснюється ідентифікація, тобто порівняння з існуючими в базі даних, здійснюється опис предмета постачання, вноситься ця інформація до бази даних. І призначається номенклатурний номер НАТО. Далі завершується цей етап розповсюдження цієї інформації, опублікування її в загальнодоступній базі даних кодифікації НАТО NMCRL і також використання кодів промисловістю у маркуванні своєї продукції. Тут на слайді наведена інформаційний ресурс, де можна знайти цей перелік затверджених назв і класифікатор. В тому числі є можливість вибрати мову, в тому числі і українська мова є тут присутня. Далі, це класифікатор національний, про який я казав, він впроваджений в якості національного класифікатору. Це є автентичний переклад, як ви бачите, тут наведено двома мовами, українською і англійською. І цей клас є першими чотирма знаками національного номенклатурного номеру. Перелік назв стандартизований, впроваджено як перелік узгоджений назв в нашому оборонному відомстві Міноборони. Кожна назва, як я казав, має власне назва, визначення її, що це таке, і код назви. Враховуючи те, що інформація формалізується і в кожній базі даних є національний переклад, то ми уникаємо, так би мовити, мовного бар'єру. Тобто можна перекласти назву з будь-якої іншої мови учасника системи кодифікації. Тобто використовується код назви. Методи ідентифікації використовуються це посилальний метод і описовий метод. Посилання – це найбільш простий, тобто без опису вказується лише мінімальна необхідна інформація – це позначення предмету або позначення нормативного документу, відповідно до якого виготовлено предмет постачання,
ЮКОД виробника і таке інше. Описовий метод – це найбільш складний і тривалий, але ми досягаємо найбільш повну інформацію, маємо в базі даних про предмет. Тобто описуються вже характеристики предмету. Ще хотів би зупинитися, все ж таки, як може... Є такий термін, використовується базовий в системі кодифікації НАТО, це концепція предмета постачання. Бачите на слайді, є, наприклад, якщо є певний виріб предмету виробництва декількох фірм, але по суті є собою однаковий предмет постачання з точки зору вимог до нього, тобто якщо замовник тільки пред'являє вимогу лампочка там 75 Вт, то ці всі вироби, предмети виробництва, вони кодифікуються одним предметом, одним номенклатурним номером, але інформація про всіх виробників вноситься в базу даних. І таким чином існує можливість альтернативи вибору того чи іншого предмету в разі відсутності певного. Ну, специфічні предмети, як правило, зразки озброєння, вони мають унікальні коди. І в даному випадку, третій випадок, це коли, наприклад, ми маємо один предмет виробництва, але враховуючи там інші вимоги до нього, там, тут на малюнку показано, наприклад, розміри взуття там, чи колір, дуже важливо мати на складі саме певна кількість предметів постачання того чи іншого розміру. Нам не просто потрібно мати ботинки, а принцип логістики, принцип системи кодифікації – це повинен бути потрібний предмет у потрібний час у потрібному місці. Тому якщо йде замовлення за кодом, то постачається саме той предмет, який потрібен. 45-го розміру, наприклад, ботинок. Ну, тут наведена структура номенклатурного номеру НАТО. Вона складається, перші чотири цифри – це клас, відповідно до класифікатору код ПІ-2 чи нашого національного ДК-020. Далі йде код Національного бюро кодифікації, яке призначило цей НСН. І реєстраційна частина, вона, в принципі, інформацію не містить, але вона унікальна для кожного предмету. Вона ніколи не скасовується, не фізично не видаляється з бази даних, тільки переходить в статус неактивно. Ну, тут бачите, приклад, всі предмети спорядження мають коди. Крім номенклатурних номерів НАТО, у нас в Міністерстві оборони використовується класифікатор озброєння військової техніки та майна Міністерства оборони ВК-01. Це потрібно для надання кодів так званим штатно-табельним предметам постачання, тобто тим виробам озброєння військової техніки, які включаються в штати військових частин. Це, як правило, це кінцеві зразки озброєння військової техніки. В той же час вони мають, крім кода за військовим класифікатором, також і номенклатурний номер НАТО. Але складові частини всіх цих зразків, ті, що можуть бути предметами самостійного постачання для Збройних сил, вони повинні мати національний номенклатурний номер або ж номенклатурний номер НАТО. До бази даних при кодифікації опису вноситься не тільки там назва і класифікація, але інша інформація. Тобто і характеристики, і управлінські дані, дані з логістики, тобто наявність дорогоцінних металів, небезпечних речовин, термін зберігання, вартість і так далі, і так далі. Тобто залежить від того, і це інформація вводиться в одноманітний стандартизований спосіб, відповідно до встановлених процедур, таким чином дозволяючи порівнювати
предмети постачання за порівнюваними параметрами, не просто танк. Є танк зелений, а є танк важкий, який краще питання. Тобто порівнювати за тими параметрами, які вже є в базі даних. Тут представлено інтерфейс програмного забезпечення, яке у нас використовується в Міністерстві оборони. Це програмне забезпечення сертифіковано в НАТО. Розробником його є болгарська фірма Technologica. Власником ліцензії на цей продукт є Міністерство оборони Болгарії. Проте у нас є угода між Міноборони України і Міноборони Болгарії про надання необмеженої кількості ліцензій для Міністерства оборони України. Тут представлено, зараз буде ряд скріншотів бази даних системи кодифікації НАТО NMCRL, куди, до якої вносяться всі кодифіковані предмети постачання країнами-учасницями системи кодифікації НАТО. Тобто вся інформація періодично вноситься до цієї бази даних і доступна для всіх учасниць системи кодифікації НАТО. Тобто таким чином створюється, так би мовити, для промисловості безкоштовна реклама їхньої продукції, оскільки цю базу даних бачать 63 країни-учасниці системи кодифікації НАТО. Проте доступ до цієї бази, він платний. В принципі, можуть підписатися будь-яка юридична особа через агенцію НАТО з підтримки та постачання НСПА. В даному випадку тут ви бачите інформацію щодо найменування, далі класифікація, далі інформація про виробника. Кожному виробникові присвоюється в системі кодифікації НАТО код NCAGE. Інформація про нього також в цій базі даних. В даному випадку тут є виробник SKF Aerospace France, посилальний номер виробу оцього підшипника. Деяка інформація додаткова, я зараз не буду на ній зупинятися. Також є опис характеристик цього виробу, інші класифікації, в даному випадку класифікація CPV, він у нас як ДК-021 в Україні прийнятий. Далі користувачі цього предмету, і таке інше. Значить, якими документами у нас ще передбачено використання кодів? На жаль, після розпаду СРСР в Україні припинила чинність класифікатору Радянського Союзу ОКП. Раніше, можливо, багатьом з вас вам відомо, що кожен виріб, кожна деталь, вона мала код ОКП і включалася в відповідні каталоги. З розпадом Радянського Союзу утворився, так би мовити, вакуум, і оця система кодифікації, вона, в принципі, заповнює цей пробіл і таким чином. Тут на слайді наведено вимоги стандарту ГОСТ-2902, порядок перевірки согласування утвердження документації, де пунктом І при согласуванні утвердження документації на образець должно бути наличие кодов ОКП в документации на изделие и его составные части, которые являются объектами самостоятельной поставки. Ці коди використовуються в експлуатаційних документах, в каталогах, формулярах. Далі, тут наведено на слайді, обмін кодифікаційними даними здійснюється в системі кодифікації НАТО через систему NMBS Національним бюро кодифікації. Використовуються вони
в якості основних ідентифікаторів в експлуатаційній документації, конструкторській документації, ремонтній документації, тобто в каталогах, і можуть використовуватися при маркуванні продукції. Буквально одну хвилину. Головне, що зараз я хотів би сказати, на даний час іде перепрацювання наказу, про який я казав вище, положення про кодифікацію предметів постачання. Ми завершили внутрішні погодження в Міністерстві оборони. Він був оприлюднений на сайті Міноборони місяць для надання зауважень, пропозицій. І зараз ми пропонуємо таку організацію взаємодії, де, в принципі, основні моменти, які, це, по-перше, вимоги щодо кодифікації повинні бути формулюватися в ТТЗ на ДКР, якщо це ДКР проводиться. Якщо закуповується готовий виріб, то повинно це Міноборони формулювати у державних контрактах та тендерній документації, це з боку замовника. Визначення самих виробів, що можуть бути предметами самостійної поставки, відповідно до системи технічного обслуговування ремонту, пропонує вже виробник, узгоджує це з замовниками Центральною службою забезпечення замовника. Тобто, якщо мова йде про виріб бронетехніки, то Центральною службою забезпечення є Центральне бронетанкове управління, якщо автомобіль, то автомобільне управління і так далі, і так далі. Тобто, далі надання інформації відповідної, внесення в інформаційну систему, кодифікація, інформування всіх про призначені коди і вже використання кодифікованої інформації в документах. На цьому все. Дякую за увагу.